Всім привіт! У нас сьогодні субота, і це саме та субота, коли ми ходимо до армії порятунку за продуктовими наборами. Тож покажу вам, що нам в цей раз дали. А в другій частині відео покажу нашу прогулянку вгору, і там паралельно повідповідаю на деякі ваші запитання, які ви мені ставили у спільноті. Я вже розклала продукти. Зараз покажу швиденько, що в цей раз було у наборах. 2 хлібчики таких, упаковка рису, упаковка макаронів. Ви знаєте, що в нас 2 пакети, тому ось в одному було 1 хлібина, 1 рис, в іншому там хліб і макарони. І так все навпіл вони там ділять. 2 банани, абрикоси, нектарини, персики, такі персики. Апельсинки, тут мікс ягідок, тут ожина, порічки, виноград, трішки там лохини я бачу. З овочів, так, багатенько помідорчиків чері. Такі набори, це вони так продають на овочеві супи одразу набором. Тут в наборі корінь селери, це, мабуть, цибуля порей, морквина, цибулька червона і шматок ось такого капустки. І теж таких 2 набори, трохи картоплі, грибочки, морква. Цей раз дуже класний такий набір, багато фруктів, і це супер. Інколи буває, знаєте, щось таке підм'яте, а в цей раз всі фрукти дуже класні такі. Ось персики. Все чудово. І помідорки класні, такі маленькі. Одразу намила дітям ягоди, фрукти, вони з задоволенням перекусили. Потім ми пообідали, і я поставила кавусю готувати. Трохи навколо безлад після нашого обіду, бо ми пообідали, зараз роблю каву і плануємо піднятися із чоловіком удвох на гору. Він тут знайшов, я не знаю, чи в статті якийсь вичитав, чи на карті. Гора називається Бозінгенберг, тобто гора Бозінгер, і це район, в якому ми проживаємо, район міста. І це таке класне відкриття для мене, щоб просто через дорогу, ви знаєте, у нас є ущелина, у нас є зоопарк недалечко, і тут буквально теж через дорогу ти починаєш вже сходження на гору. Ну, це взагалі вау-вау, тому що не треба нікуди їхати, спеціально щось планувати. Ти, якщо хочеш похід в гори влаштувати, просто береш з собою водичку, все необхідне, що ти там хочеш перекус, і вирушаєш в дорогу. Буквально через 100-200 метрів вже цивілізація закінчується. Ми піднімаємося ось такою спочатку дорогою, і вже потім просто йдемо лісом. І навіть якщо трішки піднятися, буквально там, я не знаю наскільки метрів, і вже такий відкривається класний краєвид із Альпами. Висота гори 930 метрів, здається, ми живемо на висоті 400 метрів, тобто загальний підйом буде близько 500 метрів. Це небагато, але насправді моєї фізичної підготовки недостатньо для таких підйомів ще. Скільки в мене є ентузіазму завжди мандрувати, підніматися, кудись дертися вгору, але я реально йшла там, хекала. Чоловік каже, Боже, може ми повернемося, ти там вже так дихаєш важко. Ми вже пройшли Тієр-парк, не заходили в нього, звісно, просто його пройшли, бо він був по дорозі. І є автомобільна дорога теж на цю гору, вона йде ось так серпантином, а ми наче йдемо напряму, тобто постійно нам на шляху траплялася дорога, і ми її просто переходили і йшли далі лісом по стежинці. Вчора, до речі, відео таке смішне бачила, коротеньке, як наче дівчина піднялася вгору і така і підпис, коли ти забув виключити звук і показуєш таку красу, але насправді ледь дійшов туди. На вказівнику показано, що ми вже піднялися більше, ніж на 200 метрів, тобто зараз знаходимося на висоті 684 метри. І загальна дорога, підйом нас зайняла 1,5 години, в принципі, так, як і писала карта, тобто ми йшли не довше.
І оскільки я вирішила поділитися з вами цією красою природи, а знаю, що ви чекаєте відповіді на запитання свої, сподіваюся, ви не забули, бо я вже давно писала цей пост у спільноті, щоб ви ставили свої питання, і вирішила саме під час цієї прогулянки повідповідати на деякі із них, а можливо згодом також відповім і на решту. І також ви зараз під цим відео можете писати свої запитання, і тоді вони вже війдуть у наступний випуск. І перше питання: розкажіть про своє дитинство, які були захоплення, про що мріяли і чи реалізували свої задуми. У дитинстві, як такої великої якоїсь мрії у мене не було. Я мріяла, знаєте, коли була у садочку, я хотіла стати вихователькою, коли я навчалася у школі, я хотіла стати вчителькою, потім я мріяла працювати в банку. Ну і, звісно ж, я хотіла багато подорожувати. І хоч я не стала ні вихователькою, ні вчителькою, але це відносно, оскільки ви знаєте, що всі батьки, і мами, і татусі є і вихователями, і вчителями. Оскільки ми маємо 3 дітей, я вважаю, що я все ж таки реалізувала цей свій задум. Я виховала і навчаю своїх дітей. І те саме із подорожами. Так, я не мандрую там усім світом, не їздила в джунглі там, чи на сафарі, чи не пірнала там з аквалангом, я не знаю, там до акул. Але можна подорожувати і знаходячись там, де ви є. Ми подорожували і в Україні постійно, якісь нові цікаві місця, їх дуже багато в Україні, повірте мені. Ось це Більське озеро, ось там Невшатель, а ось зліва Муртен. У нас у кожній області є на що подивитися. І так само і тут не потрібно нічого вигадувати, кудись летіти, гнатися. Ви можете просто вийти через дорогу і піднятися вгору, і це вже буде мандрівка, це вже буде похід. Тому так, я думаю, що я реалізувала свої задуми ось у такому вигляді. Наступне запитання від Галі із каналу «Несе Галя воду». Хто ти за освітою і чи це твоє покликання? Також цікавить, як відносяться до ведення каналу твої рідні, особливо батьки, і чи це на тебе якось впливає. Галю, дякую за запитання. За освітою я журналіст. Я б не сказала, що це прям моє таке покликання, але ця професія мені здавалася і здається дуже цікавою. У ній можна використовувати багато аспектів і використовувати її не в класичному розумінні. Знаєте, коли тільки журналіст – це той, хто там бере інтерв'ю або показує репортажі. І знову ж таки, ця професія мене приваблювала тим, що можна подорожувати світом, бувати в різних цікавих місцях. Але ось така скандальна журналістика, це зовсім не про мене. Я не люблю ось таких наглих журналістів. Ось ця така риса, вона мені не притаманна, вона мені чужа, і тому я б не змогла, мабуть, стати хорошим журналістом. До речі, у мене вже було відео знайомство із блогером, прикріплю вам посилання згори. Можете подивитися, також там є моя перша частина, так би мовити. І щодо другої частини питання, рідні мене, звісно, підтримують. Я не одразу всім розказала, що я завела свій канал. Звісно, знали тільки чоловік і діти, яких я, знаєте, спочатку так тероризувала. Подивись моє відео, щоб там було хоча б 3 перегляди. Батьки, звісно, теж дивляться, підтримують мене. Завжди мама телефонує, каже, ой, яке класне відео, я із задоволенням подивилася, ще там ходить своїм подругам радить, і мені це дуже приємно. І тато теж дивиться, коментує, в нього теж є свій канал, в цьому році він щось його запустив, але в минулому році дуже активно його вів. І я також ділилася посиланням на його канал, і в нього така тематика про бджільництво. Також батьки чоловіка, я знаю, регулярно дивляться, також мене там коментують, підтримують. І також я знаю, що куми мене дивляться, бо стежать за моїм життям. Їм цікаво. Вони кажуть, ми дивимося, тому що ми тебе знаємо, і тому нам цікаво. Чи впливає? Так, впливає. Коли я знаю, хто буде дивитися, це мене трішки, знаєте, стримує. Мені здається, що в деяких питаннях я була б такою, знаєте, більш різкою.
І давайте ще одне питання, щоб вже не затягувати це відео. Запитання від Івани з каналу Іванка Вишиванка. Питання таке: чи плануєте залишитись на постійно проживати у Швейцарії? І чи ця країна подобається твоїм дітям? Я думаю, ви знаєте, що ми не планували, і це важке питання для мене було, але зараз ми вже тут перебуваємо 1,5 року. І так, ми вже задумуємося над тим, щоб, в принципі, вже тут якось влаштовувати своє життя, оскільки в Україну зараз точно ми не повернемося, а ця країна абсолютно повністю нас влаштовує, вона насправді дуже класна. Загадувати я не беруся, але знаєте, чим більше часу ми тут проживаємо, тим більше ми тут адаптуємося. І якщо ми знайдемо гідну роботу з гарною зарплатнею і пробудемо вже тут деякий час, вивчимо мову, заведемо знайомих, то, в принципі, чому б і ні? Ми тут усі разом, чоловік з нами, діти бачать тата не так, як в інших, наприклад, коли тільки матусі поїхали з дітьми і сумують за своїм чоловіком і татом. Ми тут і наш дім там, де ми. Дітям подобається, тому що тут якось інший темп, і в них немає ось такого швидше, давай ти будеш кращим. В Україні в нас таке було. Треба постійно було гнатися за якимись результатами, за якимось, я не знаю, в навчанні, в гуртках, в усьому. Тут більш такий спокійний в них ритм життя, і вони займаються абсолютно тим, чим хочуть. У школі навчатися тут, в принципі, набагато простіше. Єдине, що складно через мову, звісно. Ну і велику роль відіграють, звісно, друзі, тому що, видно, що не вистачає. Хочеться їм, щоб була у них компанія, як в Україні. Але думаю, що з часом будуть і друзі. На цьому вже буду сьогодні прощатися. Дякую усім, хто ставив мені питання. Дякую, що чекаєте. І найближчим часом буду намагатися відповісти і на решту запитань. Дякую усім за перегляд, за підтримку лайками та підпискою. Побачимося зовсім скоро у нових відео. Па-па!